Через грати та роки унікальні пісні полонених кримських татар, записані під час Першої світової війни, знайшов у німецьких архівах турецький професор Абдуллах Акат. Наукова конференція, присвячена дослідницькому проєкту вченого, пройшла у Туреччині. Подробиці далі в сюжеті. Цю пісню співає Емін Мурадасіл. Він один із сотень військовополонених кримсько-татарських солдат у пруських таборах. Саме там 100 років тому зробили ці унікальні записи. Ці записи були зроблені, зокрема, у таборі Вунсторф, а також ще у 3-4 таборах, у яких тримали кримсько-татарських військовополонених. На них кримсько-татарські солдати співають пісні, грають різні мелодії. І серед записів навіть є виконання сур із Корану та уривки з легенд. Німецькі архіви відкрили для громадськості 2014-го, до сторіччя початку Першої світової війни. Тоді унікальні записи і виявив турецький професор Абдуллах Акат. Пісні зберігалися на воскових циліндрах, які використовували у фонографах. В сучасних лабораторіях Туреччини та Німеччини їх оцифрували. Разом з записами були й архівні матеріали з інформацією про виконавців пісень. Долю деяких вдалося відстежити аж до часів депортації. Свій дослідницький проєкт Абдуллах Акат назвав «Збережені спогади». Це дуже цікавий проект. Завдяки йому ми відчули колорит столітньої давнини. Звісно, для мене, як для музиканта, не було нічого нового в музичному плані, але було дуже цікаво побачити тогочасний колорит, а також документи часів Першої світової війни. Ця робота дуже потішила мене, оскільки вона дуже корисна, і провели її саме на території Туреччини. До роботи над проєктом підключилася і кримсько-татарська діаспора. Стамбульський Дернек організував поїздку професора до Криму. Професійні музиканти та філологи допомогли йому розшифрувати записи. В Криму мене зустрів Сервер Какура. Я близько познайомився з ансамблем «Керим», відвідував його репетиції. Відомий кримський скрипаль Енвер Дюльгеров возив мене по різним регіонам Крима на кримсько-татарські весілля, де я міг ближче познайомитися з культурою та звичаями корінного народу Крима. Робота над проєктом «Збережені спогади» триває 4-й рік. Її результатом має стати мультимедійна збірка. До неї увійдуть диск з записами та книга з архівною інформацією та фотографіями. Видати збірку планують з турецькою, кримськотатарською та англійською мовами. Еміне Халіл, Владлен Мельников, Заман, АТР.